Я офигию, прям э, людина на все руки мастер. Симоньян написала верша. Давайте подивимось. И я пишу стихи всю ночь на пролет, зная наперед, что их никто не прочтет. Зачем я жду рассвета, рассвет не придет? Кому он нужен, но не пугайся, если вдруг... Ты услышишь ночью странный звук. Все в порядке, просто у меня открылись старые раны. Я так понимаю, что Симонян про хлюпание что-то там вирш пишет. Знаєте, що помітив? Я ж я реально вважаю Авакова упирьом. Ну, реально вважаю Авакова упирьом, який дотичен до багатьох смертей. Це моя особиста думка, оціночне судження. І Сімонян вважаю упирьом. Це людина, яка максимально дотична до смертей. Вона тупо упир. І знаєте, що схожого в, цьох, в цих двох уперів, окрім національності? Оці всі упері, вони намагаються врівноважити своє трупоїдство різноманітною романтично пафосною ахінеєю. Вони вважають себе творцями. Той пише книжки, ця пише вірші. І це виглядає настільки, от тут пишуть, що це текст пісні групи Зоопарк. Навіть, навіть якщо це навіть не її вірші, а текст якоїсь групи, оце, оця реалізація себе. В цьому тасклівому пафосі. Це знаєте, як такий напившийся крові павук в себе на павутині, в такому сирому темному місці. лє сльози. На тему мене ніхто не любить, ніхто не приголубить. Це виглядає не лише жалюгідно, це виглядає огидно. От, тому ніколи так не робіть нормальні люди. А ці опорі нехай продовжують так робити.